208-ма маршрутка зіткнулася з мікроавтобусом-рефрижератором «Мерседес», внаслідок чого той скоїв наїзд на ВАЗ 2107. Постраждало 6 осіб, пасажири маршрутного таксі. Останні отримали тілесні ушкодження у вигляді забоїв та садин. Було доставлено до місцевої лікарні. Наразі вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Працівниками поліції з'ясовуються усі обставини по даній справі. Водії «Мерседеса» та «ВАЗу» в один голос стверджують – спричинив ДТП маршрутник. Він не загальмував на червоний сигнал світлофора. Свідки аварії кажуть – водій маршрутки виправдовувався перевтомою. Усі обставини нині встановлюються. В автопригоді є травмовані. Поступило двоє дітей після ДТП. Мальчик 15 років, ушиб. Перелом нижньої кістки під питанням, нужна консультація стоматолога, ну, амбулаторна. І дівчинка з сотрясенням перелом носа, сотрясенням головного мозку. Вона госпіталізується для дальнішої діагностики і лічення. Двоє дорослих, мужчина і жінка, мужчина розрив зв'язок мишць бедра, ну, це амбулаторно, він піде завтра на прийом до стоматологу. І жінка ушиб підборідка. Керівник компанії-перевізника оцінювати ступінь вини водія маршрутки не береться. Обіцяє, буде проведена всебічна експертиза. Проведемо розслідування, а хто там виновник, буде встановлювати вже відповідні компетентні органи. Людмила Васюта, Борис Торохтій. Цей день.